Сьогодні до Києва прибуває президент Республіки Казахстан Нурсултан Назарбаєв. Він також зустрінеться з президентом України Петром Порошенком. Раніше Назарбаєв заявив, що готовий стати посередником у переговорах між Україною та Росією для врегулювання кризи на Донбасі. За словами глави Казахстану, головна мета політиків нині – це припинення війни на Сході та зміцнення незалежності України.